Доброго ранку всім. Тренерський штаб збірної України з футболу оголосив список з 25 гравців, викликаних на останній цього року збір. 11 листопада наша команда в Одесі зіграє товариський матч із Болгарією. А що найважливіше, 16 листопада – завершальний поєдинок групового раунду кваліфікації на чемпіонат світу проти Боснії і Герцеговини. Цей матч дасть відповідь, продовжуємо ми боротьбу за вихід на Мундіаль через стиковий турнір, чи попрощаємося з мрією зіграти на Мундіалі 2022 року. На доленосне протистояння викликані Маліновський та Зінченко, яких не було в збірній у жовтні. Також Олександр Петраков повернув до команди Коваленка та Гармаша. Збірна України розпочне свою підготовку 8 листопада. А сьогодні стартує 1/8 фіналу Кубка України. Саме з цієї стадії боротьбу розпочинають найтитулованіші вітчизняні клуби. Сьогодні відбудеться лише один поєдинок. Металіст 1925 прийме Олександрію, а Динамо, Київ та Шахтар похід за Кубком розпочнуть завтра на виїзді проти Маріуполя та Чорноморця відповідно. Три чвертьфіналісти визначаться у четвер у матчах Альянс Львів, Рух Зоря та Металіст Колос. А ось гру ЛНЗ Дніпро-1 перенесено через спалах коронавірусу у Черкащан. Леся Цуренко подолала стартовий раунд на тенісному турнірі в румунському Клуж-Напока. Українка у двох сетах розібралася з господаркою змагань Андрея Пришакаріу 7-5, 6-2. В наступному колі Цуренко зіграє з росіянкою Анастасією Гасановою. А у Відні стартував престижний чоловічий тенісний турнір з призовим фондом понад 2 мільйони євро. Екс-перша ракетка світу, а нині 156-й у світі Енді Маррей на старті турніру несподівано переміг півфіналіста цьогорічного Вімблдону поляка Губерта Гуркача 6-4, 6-7 та 6-3. Для британця це перша із серпня минулого року перемога над представником першої десятки рейтингу ATP. В наступному колі Маррей зустрінеться із іспанцем Карлосом Алькарасом, який у двох сетах розібрався з британцем Данілом Евансом 6-4, 6-3. Впевнено рухається далі і третій сійний Маттео Береттіні. Італієць на старті змагань переконливо здолав кваліфаєра з Австралії Олексія Попиріна 7-6 та 6-3. Далі на Береттіні чекає значно грізніший опонент в особі грузина Ніколоза Басілашвілі. У регулярній першості УХЛ відбудуться сьогодні два поєдинки. Кременчук прийме Херсонський Дніпро, а передостанній в турнірці Рулав-От прийме ще одного аутсайдера Білий Барс. Тим часом клуби УХЛ подали до суду на Федерацію хокею України. ФХУ відмовилася проводити заплановані напередодні збори через відсутність представника лише одного клубу, хоча в УХЛ переконані, за присутності понад 87% засновників ліги, збори можна було провести. Тож клуби подали суд судовий позов через незаконне отримання ФХУ статусу члена ліги та тиск з боку федерації на УХЛ. Ліга состоїть із частних клубів, а чиновники федерації ведуть себе як совєтські комсомольці, такі члени райкома комсомола, намагаючись своїми номенклатурними требуваннями добитися якогось результату. Тому клуби не будуть з федерацією. І будуть обращатися до президенту України, будуть обращатися до президенту Міжнародної федерації хокею, так як Федерація хокею України всячески нарушає права клубу. А в НХЛ уже третій матч із 6 стартових поєдинків програв чи не володар Кубка Стенлі Tampa Bay Lightning. Причому блискавки у нинішньому сезоні ніяк не можуть виграти в основний час, а на додачу зазнали чергового розгрому. Цього разу чемпіонам дісталося на горіхи у Баффало. Місцеві клинки не стали надовго відкладати побиття лідерів, вже на другій хвилині відкрили рахунок. Щоправда, гості прочалися і під завісу першого періоду Кіллорн зрівняв цифри на табло. Однак це була перша і остання шайба та. В другому періоді Каджула, а в дебюті третього Інстроза зробили рахунок 3-1. Спроба піти ва-банк вже за 5 хвилин до кінця гри коштувала гостям шайби у порожні ворота, а ще за 3 хвилини Олофсон оформив дубль, знову ж таки вразивши порожню рамку блискавок. 5-1 на користь Баффало, який посідає 5-те місце в східній конференції, тоді як Tampa Bay лише 14-та тут. Невакциновані учасники зимової олімпіади у Пекіні щодня здаватимуть тести на коронавірус. Міжнародний олімпійський комітет опублікував офіційні рекомендації для всіх атлетів, які братимуть участь в іграх, що стартують 4 лютого. Також щепленим від ковіду спортсменам, тренерам та персоналу не буде потрібно перебувати на 20-денному карантині після прибуття до Китаю. Вакцинуватися учасники мають щонайменше за 14 днів до від'їзду на головні зимові старти чотириріччя.
А ось нещепленим спортсменам, навіть попри щоденні ПЛР-тести, буде відкритий доступ лише в затверджені регламентом місця. Учасники ігор проживатимуть виключно в Олімпійському селищі, а їхній стан відстежуватиметься у спеціальному додатку для смартфонів. І наостанок приклад, як потрібно влаштовувати марафонські забіги, не перекриваючи при цьому весь центр міста. Британському містечку Саутенд-он-Сі, що в Есексі, влаштували забіг пірсом. Це найдовший непромисловий пірс у світі – 2 кілометри 150 метрів. Щоправда, для того, аби пробігти марафонські 42 кілометри, близько сотні учасників довелося зробити більше 20 розворотів, долаючи при цьому одноманітний маршрут від берега і назад. Втім, це не завадило вчителю Тобі Дрейперу пробігти марафонську дистанцію за рекордні для цієї траси 2 години і 7 хвилин.